Якщо говорити про країни, які дали зелене світло, дали добро Збройним силам України використовувати їхнє озброєння на території Російської Федерації, загалом таких країн зібралось 10. Серед них це є Франція, Литва, Латвія, Швеція, Естонія, Польща, Фінляндія, Чехія, Велика Британія та Нідерланди. Країни Балтії і Польща зрозуміло, вірніше, країни Балтії скоріше зрозуміло, так, тому що прекрасно знаємо, що вони першими будуть під ударом в разі агресії Російської Федерації. З останніх це, звісно ж, Франція, Нідерланди дозволили бити, Швеція. Ця коаліція зеленого світла ударів по військових об'єктах по Російській Федерації буде, сподіваюсь, зростати. Про чеські снаряди, про які я вам обіцяв розповісти. Перша партія артилерійських снарядів у межах чеської ініціативи надійде до України найближчими днями. Про це прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала сказав на неформальній зустрічі союзників України у Празі. Фіала повідомив, що станом на зараз 15 країн Європейського Союзу та НАТО вже надали понад 1,6 мільярда євро на чеську ініціативу. І ці зусилля незабаром покращать обороноздатність України. Цитуємо: «Як я і обіцяв, перші десятки тисяч боєприпасів калібру 155 мм будуть доставлені в червні. Україна може очікувати першу партію вже найближчими днями», додав прем'єр-міністр Чехії. Нагадаю вам, у середині квітня Петр Фіала казав, що Чехія вже уклала контракти на постачання 180 тисяч артилерійських боєприпасів для України і наразі працює над контрактуванням ще 300 тисяч. Згодом він заявив, що потенційно за рік для України таким чином можна закупити 1,5 мільйона артилерійських снарядів. До речі, данська прем'єр-міністерка Метте Фредеріксен розповіла про плани передачі Україні артилерійських снарядів в межах цієї ж ініціативи. Цитуємо: «На кошти, зібрані чеською ініціативою, ми плануємо відправити 500 000 артилерійських боєприпасів в Україну до кінця цього року», заявила Фредріксен на неформальній, знову ж таки, цій зустрічі. Глава уряду Данії запевнила, що боєприпаси та ППО залишаються найважливішими пріоритетами для України і їх необхідно постачати якнайшвидше. Окрім цього, крім ініціативи чеської, ще, нагадаю вам, є естонська ініціатива. Міністр оборони цієї країни Ханно Певкур заявив раніше в інтерв'ю засобам масової інформації, що Естонія може закупити для України і нашої армії снарядів і ракет на суму орієнтовно 2 або 3 мільярди євро, якщо союзники нададуть ці кошти. Враховуючи ціни на снаряди, за оцінками видання, якому давав коментарі Певкур, на таку суму можна закупити приблизно 1 мільйон снарядів і ракет до систем ГРАД. Така кількість допомогла б українській армії протриматися до кінця року. За словами Певкура, в Естонії є можливість швидко закупити велику кількість боєприпасів, переважно у неєвропейських країнах, для України та доставки їх за 2 місяці. Водночас, до речі, естонський міністр не назвав продавців боєприпасів. І що він каже? «На жаль, я не можу уточнити. У багатьох випадках продавець сам не хоче, аби про це стало відомо, оскільки замовлення включають снаряди калібру як 155 мм, так і 152. Росія також активно шукає постачальників у всьому світі через Білорусь. Існує певна гонка з часом, щоб побачити, хто може закупити їх першими», сказав Певкур. Ну, якщо говорити далі про обороноздатність України, знову ж таки, на авансцену виходять Нідерланди своєю ініціативою. Що відомо, Міністерство оборони Нідерландів оприлюднило повідомлення, в якому йдеться про те, що країна очолить ініціативу зі спільного постачання систем Петріот для України. Оборонне відомство пропонує швидко та у тісному співробітництві з декількома партнерами, так би мовити, зібрати для Сил оборони України один зенітний ракетний комплекс. Цитуємо: «Нідерланди нададуть основні компоненти та деталі зі своїх запасів та запрошують європейські країни додати компоненти зі своїх власних», йдеться у повідомленні. У Міноборони країни вже відзначають, що вже визначили, які ж країни можуть бути залучені до цього плану і мають додаткові компоненти та боєприпаси для Петріот. Тобто, ймовірно, йдеться про те, що ЗРК буде буквально зібраний в
силами декількох країн, коли хтось передає пускову, боєприпаси чи, наприклад, запасні частини тощо. Загалом, як виглядає? Ця ініціатива дуже хорошо виглядає, тому що ми розуміємо, там такі країни, як Греція, яка вела перемовини з Сполученими Штатами Америки, можливо, надати комплекс системи Петріот, але зрозуміло, що є невирішені територіальні питання з Туреччиною щодо Кіпру. Відповідно, Греція сказала, що ми не можемо віддати свій комплекс Петріот. Також було запропоновано Іспанії розглянути такий варіант передачі Україні. Іспанці сказали, вибачте, не можемо, але ми будемо надавати, і вже, до речі, надають ракети до систем Петріот. І нагадаю, що самі іспанці виробляють ракети ПАК-3. Тому от така от ініціатива Нідерландів дуже і дуже є хорошою. Це може зменшити і час доставки цієї комплексу Петріот, ну і зібрання його. Нагадаю вам, що нам загалом потрібно, орієнтовно за словами президента Зеленського, як мінімум 7 комплексів Петріот, аби хоча б закрити самі такі важливі напрямки в Україні, аби ворог не міг бити з неба.